У Дніпропетровській області та місті Дніпро всі важливі державні та інфраструктурні об'єкти взяті під особливий контроль територіальної оборони Збройних сил України, Нацгвардії та Нацполіції. Не потрібно хвилюватися, намагайтеся зберігати спокій та обов'язково виконуйте всі вимоги оповіщення щодо повітряної небезпеки. Якщо сигнал тривоги лунає навіть декілька разів, не ігноруйте цього ні в якому разі. Спускайтеся в бомбосховище, підвали та інші укриття. Це врятує ваше життя і життя ваших близьких, нагадують представники ТРО. Також зауважують, продовжується набір до лав територіальної оборони області та Дніпра. Звертатися можна за телефонами гарячої лінії 099 571 17 та 097 571 17. При собі необхідно мати копії паспорта, ІПН, обов'язково УБД та військового квитка за наявністю останнього. Нещодавних прикладів немає, але ми знаємо, що було декілька мародерів в нашому місті і в місті Кривий Ріг. Їх, звичайно, що люди затримали, передали в Національну поліцію, і звичайно, що будуть вони відповідати за всією суворістю чинного законодавства. Також були випадки затримання диверсантів, ви не хвилюйтесь, їх всіх виявляють. Якщо ви знаєте такі також підозрілі особи, передавайте всі ці дані в Національну поліцію або в Службу безпеки України. Також будуть проводити слідчі дії і будуть ці всі особи опитані і затримані, якщо вони дійсно проводили якісь дії проти нашої країни. Комунальні служби Дніпра працюють у повному складі та в штатному режимі. Є стратегічний запас палива та всі необхідні матеріали для проведення ремонтів і утримання доріг. Ситуація під контролем. Аварії усуваються. Сміття намагаються вивозити своєчасно. Є проблемні місця з вивозом, не заперечують представники міської влади. При виникненні проблемних питань просять звертатися на гарячу лінію. Турбот комунальникам додалось із ситуацією, що пов'язана з покинутими тваринами. Прибавилось роботи комунальному підприємству «Зооконтроль». На сьогодні з вокзалу міста Дніпро ми вивозимо на територію комунального підприємства животних, яких люди, покидаючи міст Дніпро, або інші регіони, які йшли транзитом через міст, вони залишають їх на вокзалі, тобто ми їх збираємо і до окончання всіх воєнних дій вони будуть знаходитися на території комунального підприємства «Зооконтроль» і після цього повернені своїм владельцям. Так би хотілося обратиться к предпринимателям города Днепр. Городская власть настоятельно рекомендует всем собственникам любого бизнеса, начиная с завтрашнего дня, возвращаться к нормальной жизни. То есть открывать магазины, открывать все свои торговые сети. На сегодняшний день мы с этим не видим никаких проблем. И давайте привыкать жить уже в таком состоянии. Поэтому с понедельника убедительная просьба от городской власти открыть все имеющиеся магазины, супермаркеты и сети. Дніпро – великий волонтерський штаб. З перших днів війни, аби забезпечити необхідних військових, цивільних та переселенців, по місту створили пункти збору допомоги. Найбільший координаційний штаб волонтерів Дніпра. Там збирають різноманітну допомогу, серед якої і медичне забезпечення. Волонтерка каже, медпідтримку надсилають навіть із країн Європи. Координуємо свою роботу з людьми, які хочуть віддати ліки. Це або просто громадяни з міста, громадяни області, інших міст України, або це громадяни і також благодійні фонди, благодійні організації з інших країн. На сьогодні вже це країни, це з різних куточків їде. У нас було вже з Румунії, з Великобританії. Сьогодні ми отримали поставку з Франції. У секторі медзабезпечення працюють близько 50 волонтерів. Окрім медичних препаратів, вони збирають і хірургічні та колоїдні пов'язки, яких зараз обмаль в Україні. Також реабілітаційні речі. Допомога надходить гарячі точки, наскільки можна безпечно довести. Якщо люди хочуть, десь купили і хочуть доставити медикаменти, або кому хтось передав, переказав, привез, і вони хочуть привезти, просто до нас можна привезти за моїм телефоном, зв'язатись, ми підкажемо, як до нас доїхати, і щоб привезти ці медикаменти, а ми вже отримаємо
отримуємо, поставимо на облік і розподілимо туди, куди вони потрібні. Сьогодні нагальні потреби найнагальніші. Крім того, волонтери займаються безкоштовним навчанням до медичної допомоги для цивільних та військових. У планах створити також групи швидкого реагування у 6 районах Дніпра, аби у разі бомбардування вони мали змогу допомагати людям. Ангеліна Машенцева, Дмитро Большак, новини 9 каналу. Система охорони здоров'я на Дніпропетровщині працює злагоджено та стабільно. Якщо існує потреба в ліках, а їх немає на території області, фахівці медичної галузі розшукують їх на території інших регіонів, аби лікарні були ними забезпечені. Постачальники аптечної мережі, в свою чергу, шукають такі препарати для звичайних покупців ліків. Ситуацію щодо придбання необхідних медпрепаратів моніторять щодня. Медики взаємодіють з фармацевтами, аби необхідні ліки надходили до області, розповіла заступниця директора обласного департаменту охорони здоров'я Тетяна Квітницька. Лікарні Дніпропетровщини вже отримують гуманітарну допомогу з-за кордону. Ми отримали вже гуманітарний вантаж від Всесвітньої організації охорони здоров'я, який почали вже розподіляти на стаціонарні заклади, які мають найбільше навантаження по потоку пацієнтів, що потребують лікування. То і розчини для роботи в наших складних умовах, і хірургічний інструментарій, витратні матеріали. Тобто все це нам дуже потрібно в цей складний час. Отримали гуманітарну допомогу від працівників лікарні міста Котбус, що в Німеччині. 7,5 тонн вантажу зібрали за підтримки працівників лікарні, керівництва лікарні та мешканців міста, наші співробітники, наші співвітчизники, які зараз працюють в цій лікарні. Ми отримали цей вантаж, вже за декілька днів роздали його в заклади всієї Дніпропетровської області, які найбільше навантажені по лікувальній роботі. Ми знаємо, що Котбусівська лікарня готує зараз ще один вантаж, і ми теж його очікуємо. Ми вже на постійному зв'язку з працівниками і кажемо, що нам найбільш потрібно. І очікуємо зараз новий вантаж, який буде більше, аніж попередній. Обласний шелтер на Дніпропетровщині у селі Волоське з початку війни відкрили центр розміщення біженців. Він розташований в школі та має 250 спальних місць. Там здебільшого родини з дітьми, які потрапили під бомбардування у Харкові та області. Близько 120 волонтерів тут годують, допомагають, розвозять та разом з аніматорами розважають дітей. Беруть участь у забезпеченні всіх потреб, як і жителі ОТГ, так і благодійні фонди. Але на цьому діяльність центру не закінчується. Як зазначає волонтер та священнослужитель Андрій Пінчук, центр має три напрямки роботи, які включають в себе евакуацію з гарячих точок, розміщення в шелтері та евакуація на захід України або в країни Європи. На сьогоднішній день ми вивезли з гарячих точок, це 725 людей. Не всі приїжджають до шелтера, деякі просто до Дніпра або на вокзал, або до знайомих. В шелтері на сьогоднішній день через шелтер пройшло майже 600 людей і майже 500 людей. В переважній більшості це діти, діти-сироти. Ми допомогли їм уїхати або до Львова, або до країн Європи. Я солдат, не спал давно, но питает меня силой мужской моя родная земля под ногами. Я солдат, и тем, кто к нам пришел с дырявой башкой, отобью я ее сапогами. Йо-йо-йо, пусть враг орет, в разорванный рот будут прахом. Мы рвем их без страха, краще всех лекарских крапель. Русский военный корабль леден.
Я солдат, и поверьте, не хотел я войны, но она заполняет все прямые эфиры. Я солдат, солдат своей любимой страны, я герой свободного и нового мира. Я солдат, и я вижу ракеты, летящие в мирный дом. Это ад и Содом. Я очень зол и зелен, нас таких миллион. Пошел вон в Вавилон. Я солдат, и я знаю свое дело, мое дело стоять, чтобы землю усеяли трупы врага. Это рага для тебя, мама Ненька, будешь винариненька. Я солдат, и поверьте, не хотел я войны. Я солдат, но плевать уже на рваные раны. Я солдат свободной и великой страны. Я герой, обо мне напишут вскоре романы. О-о-о!